Крапля за краплею. За теплої погоди березовий сік тече інтенсивно, поки дерево не пустить бруньки. Дубова дощечка і чиста скляна тара – обов'язкові умови для збору органічного напою. І важливо, щоб туди не потрапила жодна комаха. Ця посадка за 40 кілометрів від траси. Віддаленість – теж одна з умов органіки. Треба зробити отвір в дереві, тоді підбити дерев'яний клинок. Легенько беремо долото. Отут от долотом пробили, щоб добре вставити було клинок. Бо так, як не зробиш, тоді клинок не вийде, то не залізний, дерев'яний. Ти забиваємо, і він біжить тоді сік. Коли сік стікає, тоді замазуємо глиною. Загалом сезон заготівлі розпочався 3 тижні тому, але через перепади температур сокотік припинявся. Прогріте повітря от-от пришвидшить вегетацію дерев, і соку не стане. Тому лісівники ловлять кожну погожу днину, але через карантин і неврожай на роботу виходять мало людей. Цьогоріч ми плануємо заготовити 30 тонн березового соку. Які ми хочемо переробити в себе на консервному цеху. Також ми заготовимо ще сік серцем на реалізацію. Ми плануємо в районі 37 тисяч літрів. Цього року є сприятливі умови, і я думаю, що ми, можливо, навіть заготуємо більше цього соку. Сік тече гарно, хоча були деякі дні, були приморозки. Тут була перервана з позаготівлі соку. Та все одно ці об'єми в десятки разів нижчі, ніж у попередні роки, розповідають лісівники. На цій 3-гектарній ділянці Холоневичівського лісництва підсочено 320 берізок. Одна дає 50 літрів соку. Тут його збирають уперше. Це означає, що через 5 років берези набудуть промислової стиглості, і ліс треба буде зрізати, ділянку розчистити і засадити знову. Підсочка може бути тільки перед віком стиглості або вік стиглості. Молодняк не можна, неможливо підсочувати. Сік він дасть, це заборонено законодавством. Це ми пошкоджуємо деревину, так не повинно бути. Цукристість порівняно невисока через низьку вологу, хоча на сонці вона може сягати 1%. Солодкий, поживний, корисний, в першу чергу корисний. Зібраний сік везуть на переробку лише тоді, коли треба виконати експортні договори. Невеликі об'єми дозволяють швидко його переробити із залученням найменшої кількості працівників, аби максимально дотриматися карантинного режиму. Органічний сік, тобто той, який зібраний у банки, усе більшим попитом користується у США. Він без цукру і лимонної кислоти, а золотавого кольору набирає після температурної витримки, за якої зберігаються всі природні властивості. Тут немає ніяких консервантів, тут немає цукру, тут немає ніякої лимонної кислоти. Одним словом, що Боженька нам дала, от те ми стараємося його, як кажуть, зберегти. Ми, маючи такі сировинні ресурси, маємо, як колись говорили, золото, по якому ходимо. І ми не завжди, наші українці, це можуть оцінювати. Трошки дивним здалося, що нас знайшли Сполучені Штати. І вони, коли почули, що в нас розробляється така технологія, вони зразу зацікавилися цим питанням. Вони зразу вели домовленість про те, щоб їм таку продукцію поставити на їхній ринок. 0,3 вони дають своїм діткам цей сік у такій тарі замість водички в школу. Вони настільки привикли до нашого натурального соку, що вони кажуть, ми менше п'ємо, набагато п'ємо менше води, ми більше споживаємо соку. Тому що ми знаємо, що сік – це є так звана жива вода. Але вона йде збагачена мікроелементами, вона збагачена вітамінами. Березовий сік із Волині чекає також у Канаді, Німеччині, Ізраїлі, Польщі. Зайти ж на український ринок виробникові доволі складно. Щоправда, одна із місцевих торговельних мереж уже продає харчову продукцію волинського лісу. А спеціально для Америки Зінаїда Рябчун розробила 8 нових рецептів органічних купажованих напоїв. Серед них – березовий сік із шипшиною без цукру. Це купажований сік. Це нова наша рецептура, який також без цукру. Ми плануємо його підпорядкувати під статус органік. Відсутність цукру і лимонної кислоти дозволяє сповна відчути аромат шипшини. А для Ізраїлю розробили 7 нових рецептів ягідних міксів без цукру. Про поставки асортименту переробники також ведуть перемовини з Прибалтикою та Білоруссю. Ізраїль, коли в них ввели карантин, вони хотіли взяти тайм-аут у питанні тому, що вони не знали, як поведуть себе мережі, як у них піде торгівля і так далі. Але потім в процесі переговорів вирішили, що працювати ми будемо надалі. Відповідно, ніхто не знає, які об'єми будуть
тому що до ягоди, допустимо, там ще трошечки часу є. От, інші види продукції, такі як сік, в принципі, нам не зменшували об'єм поки що. Проте більше березового соку в Цуманському лісгоспі планують продати місцевому споживачеві сирцем. Сподіваються реалізувати до 40 тонн. У час пандемії березовий сік цілком доречний. А от за самовільне підсочення одного дерева може бути 500 гривень штрафу.